Від. Знає німецьку та виконує команди, які дають за допомогою жестів. Ползи. Цю вибухову речовину я зараз ретельно заховаю. А Анді зараз спробує її знайти. Такі завдання дворічна Анді поки виконує лише у навчальному центрі, але вже за кілька днів дебютує на Євробаченні. Шукати вибухівку буде на основних локаціях пісенного конкурсу. Тож сьогодні весь день тренується. Як тільки знаходить небезпечний предмет, одразу сідає поруч. Подавати голос та дряпати місце, де може бути вибухівка, суворо заборонено. Є різні вибухівки. Є саморобні вибухові пристрої. Тобто вони можуть бути на коливання, можуть бути на вібрацію, може бути на штовхання. Якщо собака навіть носом чуть-чуть прикоснулася до коробки, може полишитися зрив і постраждає громадське населення. Крім Анді, вдосконалюють свої навички перед роботою на Євробаченні ще десятки чотирилапих спецпризначенців. Перевіряють коробки, автівки та сумки. Іщі. Займаються не лише пошуковими роботами, а й затримують потенційних злочинців. До зловмисників Террі має нюх. До цього затримувала порушників правопорядку на мітингах, тож натовпом її не злякаєш. Нападіння, оружие. Якщо у чоловіка виявлює оружие, він починає убігати. Є команда і є задержання. Службовий собака не лише ефективний напарник, а й надійний захисник, який ніколи не зрадить. Привикаєш до собаки, вона як друг. Чоловік – це чоловік, а собака вірна. Молодець, що не будемо.